Знак оклику. Доброго ранку, я Богдан Ославський, ви дивитеся «Знак оклику», і в нас сьогодні такий трошки навіть вечірній за змістом випуск, тому що я говоритиму про містичний фільм, говоритиму про таку лякалку, кіно Коріна Гарді «Монахиня». Чому я взагалі на нього пішов? По-перше, я подивився трейлер, а він чомусь тільки один, зате дуже добре склепаний. І далі пішло-поїхало. Ми з колегами обговорювали той трейлер, ми почали обговорювати різні речі, що стосуються екзорцизму. І ще одне, там в головній ролі Таїса Фарміга, молодша сестра відомої акторки з українським корінням Віри Фарміги, за якою я трохи навіть стежив. Вона примудряється зніматися в дуже класних фільмах. Один з яких відступники, до прикладу, Мартіна Скорсезе, дуже раджу подивитися. От, а тут молодша сестра Таїса Фарміга грає монахиню. І далі, про що кіно? То навіть уже не спойлер, тому що це зрозуміло із трейлеру. Починається все з того, що в якомусь забутому монастирі в Румунії, в такому дуже красивому монастирі, який нагадує замок Гогвартс, монахиня покінчила життя самогубством. І справа доходить до Ватикану. І Ватикан відправляє туди одного свого священника, який спеціалізується на темних справах, і молоденьку послушницю, щоб вони в тому розібралися. До речі, скажу, перше, що я помітив з фільму, воно почалося як такий традиційний американський, ну навіть не трилер, а щось таке про спецслужби. Там Ватикан і священники так ідуть, привіталися, йдуть далі коридором, сідають до стіл, і ти вже собі уявляєш, що то Пентагон, і кіношні американці зараз будуть планувати якусь військову операцію. Ті двоє персонажів, про які я згадую, з якогось моменту починають мені нагадувати Малдера і Скаллі з відомого серіалу «Цілком таємно». Вони приходять в монастир і починають щось шукати. А ще там з'являється один молодик, сусід того монастиря, який теж їм допомагає і щось підказує. Моментами це навіть красиво і моторошно. Якісь тіні, якийсь отакий старий замок. Але загалом все будується на дуже старому принципі. Спочатку так тихо, а потім якась біда з корчів має сильно гаркнути. І всі сіпаються. Я теж сіпався. Ну, отак. Ми теж мусимо триматися жанру. Але їдемо далі. На такому елементі несподіванки дуже багато тримається. А ще, як ви розумієте, створений такий страшний образ, лице без макіяжу, чи то навпаки макіяжу забагато, всяка гниль, перегар і так далі, і змії лізуть із рота. І увесь цей фестиваль сучасного мистецтва і боді-арту отак собі і рухається без нормальної логічної програмки. Та логіків цього фільму, що в комунальників, які примудряються ліпити на вході до під'їзду, що з такого-то числа такий-то тариф буде збільшено у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати. Ну, наприклад, наші персонажі зупиняються ночувати в тому монастирі, і серед ночі священника буде якийсь радейко, який вмикається саме собою. Він такий встає, йде спершу за звуком, потім за якимись тінями силуетами, приходить на цвинтар, там, звісно, то все лице без макіяжу, і воно його якось ловить, і в гріб закопало, все, він там похований живцем, думає, капець, починає гримати, якось приходить наша Скаллі, його відкопує, і то все дуже моторошно виглядало, я і всі люди сіпалися, і він такий вилазить, і щось там потрясався. І тут ховається дуже страшне зло. І якби нічого не було, йдеш читати якісь манускрипти, як з ним боротися. Сталеві нерви в чоловіка, я вам скажу. Чи демон той, який взагалі не зрозуміло, що в своїй голові носить, якщо в нього є голова, прийде, погаркає, подусяє і піде. Ну, він складається враження, що він вже давно може там всіх перекатрупити. Ні, ну от якийсь такий цирк. Прийшов-пішов. Або ще веселіше. Ну, демон вже прийшов так конкретно. Священник так біса гонить, що аж хрест плавиться. Але нічого не допомагає. А тут наш канадо-француз з рушниці, бабах, все, відлетіло. Що не зробила молитва і хрест, то зробила рушниця. Де логіка?
десь у Камасутрі чи в журналі «Пан плюс пані» колись писало, що ніяка нагота не може бути така спокуслива, як напівприкрите. Автори фільму, здається, цієї простої істини не розуміють. Тому що справді є непогані моменти, коли якась тінь рухається і вона перетворюється в щось таке. Але потім вони просто безсоромно вивалюють ту всю чортівню в чистому вигляді, і все лізе з очей, і з рота, і вони перетворили те, що могло би бути добротною містикою, на якийсь такий недозомбі-треш або щось у стилі «Від заходу до світанку» Роберта Родрігеса за сценарієм Тарантіно. Хоча «Від заходу до світанку» фільм класний, тому що він у тій формі органічний і в нього прекрасний сценарій. Ну так, Тарантіно ще той сценарист. Але світло більш-менш умовно з горем пополам трохи перемогло, і з цієї прекрасної нагоди мене теж підсвітили. Що маємо, то маємо. Фільм справді моментами моторошний. Моментами трохи лякає, і люди сіпалися. Але скажу по правді, я більше боявся, що не встигну на останній тролейбус. І, до речі, таки не встиг. Якщо ви хочете гарне романтичне кіно на вечір, та «Монахиня», в принципі, динамічна і якраз те, що треба, звісно, якщо у вас теж добре почуття гумору. Дивіться гарне кіно, дивіться «Знак оклику». Дякуємо космосу за те, що нас приймає. Я Богдан Ославський, а ви чекайте на нові «Знаки оклику». До зустрічі! «Знак оклику» –